Маєш ідею, як покращити улюблене місто, а грошей на це не вистачає. Долучайся до ідеєтону «Створи свій Ужгород». Конкурс стартує 28 лютого. Аби ідею реалізували за кошти міжнародних партнерів, для початку треба подати заявку, заповнити онлайн-форму до 21 лютого. Проект передбачає триденний захід, це 28, 29 лютого та 1 березня, у приміщенні ректорату УЖНУ. Цей триденний захід покликаний для допомогти ініціативним групам небайдужих ужгородців, або для волонтерів, або для представників громадських організацій, благодійних фондів перетворити власне ідею в проектну заявку і вже з можливістю подальшого фінансування від міжнародних партнерів. Тобто пройти цей процес від ідеї до втілення. Юліана Бокоч каже, цей проєкт як та вудиця, яка дасть можливість зловити рибу. Ужгородці зможуть покращити улюблене місто реальними діями. Навіть якщо ідею не відберуть, учасники отримують колосальний досвід написання грантів. Передбачає не тільки навчання, тобто в плані, як правильно сформулювати проєктну заявку, як описати, як визначити кошторис і так далі. Це він передбачає також роботу з менторами, які в процесі цього триденного заходу будуть трошки допомагати учасникам, ініціативним групам редактувати їхні проєктні заявки, редактувати їхні презентації для того, щоб у фіналі представити їхні роботи 1 березня і для того, щоб донори могли обрати кращі до вересня. Тобто ці проекти, вони мають бути втілені вже. Це як можуть бути міні-ідеї до 5 000 доларів умовних одиниць, так само і до 10. 18 команд до 5 осіб у кожній. За підтримки кваліфікованих менторів зможуть напрацювати свої ідеї для розв'язання певних проблемних питань міста. 19-20 лютого для них організують дводенний тренінг на тему «Проєктний менеджмент для громадського сектору», де активно попрацюють, аби ідея трансформувалася у проєктну заявку, з якою команда вже зможе податись на конкурс. Майданчик і фахівців залучать з Ужгородського національного університету. Ужгородський національний університет має великий досвід реалізації міжнародних грантових проєктів і, відповідно, радо долучається до будь-яких ініціатив, котрі здатні покращити умови проживання в місті. Сподіваємося, що до даної ініціативи долучаться і студенти нашого університету, і внутрішньопереміщені особи, котрі проживають у нас у гуртожитках. І це буде дуже позитивним моментом якби і їхньої так само і адаптації у нас у місті, і хорошим практичним досвідом для наших студентів. Ідеатон буде проходити в приміщеннях ректорату, буде декілька локацій там. Також надаємо супровід в реалізації цього проєкту. Від нас будуть ментори. Ідею треба оформити так, аби зацікавити донора обрати саме ваш проєкт до реалізації у одному з актуальних напрямків. Громадська безпека, мова про фізичну безпеку, доступ до послуг та послуги соціального захисту, інклюзія, архітектурна безбар'єрність, загальна інклюзія, яка враховує потреби людей з інвалідністю та маломобільних категорій населення, а також інтеграція, підсилення адаптації у приймаючих громадах, відновлення соціальних та економічних зв'язків. Втілюємо ідею, а ідея потребує фінансової підтримки, фінансового такого втручання, тому під час цього ідеатону ми розраховуємо на підтримку УВКБ ООН і також розраховуємо на підтримку ПРООН. Так само ми розраховуємо на те, що під час ідеатону будуть цікаві проекти, які будуть підтримані СОС «Дитячі містечка». Розраховуємо також, що це будуть дуже цікаві ідеї, які зроблять дійсно Ужгород інклюзивним, які зроблять якийсь маленький внесок у те, що Ужгород стане безпечним містом. Ми розраховуємо на те, що це буде приблизно 18 команд, ініціативних груп, громадських організацій, які представлять свої ідеї. Організатори запрошують містян об'єднуватися у ініціативні групи та пропонувати цікаві, інноваційні та творчі ідеї для покращення Ужгорода. Кажуть, тільки разом зможемо знайти нові рішення для викликів сьогодення, що стоять перед громадою. А ідея ТОН допоможе втілити їх у життя.